да. Ну, по-моему, на 1.15 татуа. Да? А, ну якщо тут мразі, то не запишешся. Ми пізно вийшли. Відправить однозначно, а тільки невідомо, чи він відправить нас на декілька днів ще почекати, чи він відправить декілька нас годин. Декілька годин почекати там. Volkswagen. Volkswagen, ja. Так VW, я не бачу. Подивись, такий говорю. Смарт. А ось це така коляска, яку ми дивилися перший раз, пам'ятаєш? Так, так, це таке. Ну так наша це краще, фоляри займаєш. Mm-hmm. Це єдиний мінус міста, правда? Нема де погуляти нормально з дитиною. Ходиш по цих вулицях. Це рідкий момент. Маркуса повезло, правда, в цьому плані. Тут такі загазовані сика, щоб тут на траві лежати. Ну, тут чекає такі моменти.
і багато п'яних я бачу, просто така видруби. Не знати від чого лакуваються наркотики, але бачу. Я не один раз бачив, коли ствол лежить з того. О, до речі, я читала якийсь педіатр казав, що я, до речі, багато бачу цих. Типа, ну, щоб зекономити. Знаєш, просто так гуляють на цьому, ну, ставлять цей кар-сіт на ці колеса, так гуляють. Це взагалі, типу, не можна більше, ніж там пару годин тримати дитину в цьому. Саме, типу, ідеальне, типу, це басінетка, багато місць. Належачи там. Так. На ресепшн не спозвонила. Там до мене прийшли, сказали, що можна.
нагадай за папери, які, з якими тобі треба лікарню йти. Або він має передати, або ти їх зараз забереш в нього. Треба подивитися, скільки я зараз важу, треба не спитати, який зріст, я не пам'ятаю, бо не було цього 30 разів питати. Бебіка? Ні, маймоє. А, скоє. Що він хоче казати? Та він щось там говорить, що там за цьому підсвагнем. Ох, це то тільки що було дуже сильно. Contractions? Угу. То може не будемо їхати? Чи їдемо, а кажеться.
буде засікати, чи що. Thank you.
коли він?
то excited. Тата excited, всі excited. Знаєш, ти великий молодець. Тато, ти молодець. Саме велика молодець, це Марійка. Марійка молодець. Не, нормально.
позитивний настрій. Mm-hmm. І також так, радість. Правда, фізично цей. Втома. Mm-hmm. Звичайно. Я ж зараз спадки. Ну. Mm-hmm.